Сьогоднішній наш брифінг присвячений дуже важливій темі – це здоров'я української нації та її майбутнє. Але якщо бути конкретними, йдеться про законодавчу ініціативу за номером 5657, яку 14 червня зареєстрували у Верховній Раді представники партії «За майбутнє». І, можливо, називається цей законопроект дуже складно, про фортифікацію борошна фолієвою кислотою, але насправді у ньому йдеться про дуже реальні, важливі і актуальні проблеми, які стосуються життя маленьких українців, які стосуються майбутнього української нації. Про що цей законопроект? Цей законопроект про те, що соціологічні дослідження показують, як в Україні збільшується кількість патологій у новонароджених дітей. І пов'язані ці патології із дефіцитом фолієвої кислоти. Простою мовою кажучи, це та кислота, яка виробляється у природі, в шпинаті, в петрушці, базиліку, укріп і багато інших продуктів. Але насправді у природі цієї кислоти не вистачає для того, щоб вагітні жінки могли народжувати здорових дітей. І знову ж таки соціологія свідчить, що кількість таких дітей народжується з кожним роком усе більше і більше. Що ми можемо зробити для того, щоб застерегти ці хвороби на ранніх стадіях? Чи спроможні ми до такої превентивної профілактичної роботи? Виявляється, що можемо. І таку роботу проводять у світі уже давно. Від 1999 року практично у 80 країнах світу здійснюється фортифікація, тобто посилення харчових якостей борошна вітамінами та мікроелементами. І ми можемо у себе в Україні це робити. Принаймні вже є досвіди на окремих площадках фортифікувати борошно. Що це дасть? Це дасть те, що ми застережемо або уникнемо ранньому захворюванню і патології у новонароджених дітей. Ми зможемо застерегти також складні захворювання у дорослих. І якщо говорити про економічну складову, то це не тягне за собою великих економічних витрат. Практично пораховано, що з економічної точки зору від кожної гривні, інвестованої у профілактику, система охорони здоров'я збереже в 20 разів більше. Ось чому цей законопроект, він народжувався ще серед депутатів попереднього, 8-го скликання. Ось чому цю ідею підтримують лікарі-практики, які зараз тут стоять зі мною, і вони про це скажуть. Ось чому цю ідею підтримують усі жінки України, які відповідальні за продовження життя і за майбутнє України, і, зокрема, жіночий рух партії «За майбутнє». Ось чому ця ідея нас об'єднала, і сьогодні ми хочемо донести це і депутатам Верховної Ради, сподіваючись на їхню підтримку, і до усього українського народу, тому що здоров'я нації, української нації для нас усіх є дуже важливим. Як лікар-практик, як ніхто, я розумію, що таке здоров'я дитини, що таке здоров'я жінки, тому що новонароджена дитина – це наше майбутнє, це наше здоров'я. А фолієва кислота, якої, на жаль, не вистачає на сьогодні, вона зіграє дуже важливу роль в формуванні нервової системи. Статистика, на жаль, каже, що захворювання нервової системи тільки збільшуються з кожним роком. Тому я вважаю, що цей законопроект, ця ініціатива дуже гарна і вона може входити також в програму національного репродуктивного здоров'я населення. Дякую. Два дні назад був зареєстрований даний законопроект. І ви знаєте, що це настільки правильна ідея, тому що навіть на Хмельниччині, звідки я була обрана депутатом,
Багато було зустрічей, особливо із лікарями-генетиками, із лікарями, які лікують і дітей, лікують і дорослих, які розуміють, як потрібно на сьогодні робити профілактику. І збагачення муки фолієвою кислотою дасть можливість запобігти багатьом проблемам, особливо дати можливість народжуватися здоровим дітям. І хочу ще наголосити, наскільки це можливо, тому що наші виробники муки, які передають муку на експорт, вони її збагачують, а нам потрібно це зробити і для нашого ринку. Тому це дуже важливий законопроект, і я закликаю всіх парламентарів і голову Ради, Верховної Ради для того, щоб підняти цей законопроект як першочерговий і надати можливість допомогти нашій нації мати можливість таку профілактику для народження здорових дітей. Дякую.